Вадим та Максим – вихованці Хмельницької ЮСШ номер 3. Хлопці більше 10 років свого життя присвятили настільному тенісу. 6 днів на тиждень, мінімум 2 години спортсмени проводять в залі. Тренуються не лише для індивідуальних досягнень, бо ж представляють команду рідної спортивної школи на клубному чемпіонаті України. Команда «Ера-1» здобула 6 місце в общому підсумку і буде змагатися в вищій лізі. Вдалося досягнути такого результату завдяки майже щоденним тренуванням, переконані спортсмени. За рахунок нашого тренера, який реально вкладає всю свою душу в цей зал і в нас. І дуже інтенсивні були тренування. Крім того, що ми працювали на столах, ми ще працювали над силовою виносливістю. У тебе повинна бути хороша фізична виносливість, психологічна, моральна, бачення гри. Чемпіонат між клубами стартував у вересні та закінчиться у травні наступного року. Проходить він у 4 етапи. Перші етапи по кадетам ми вже відпрацювали. І вийшло так, що дітки перший раз наші виїхали на таке серйозне змагання. Дівчатки в другому фіналі зайняли 6 місце, і хлопчики в третьому фіналі також зайняли 6 місце. Загалом у Хмельницькій ДЮСШ номер 3 ходять на секцію з настільного тенісу більше ніж півсотні спортсменів, частина із яких представляють школу на обласних та всеукраїнських змаганнях. Для мене теніс – це шквал нових емоцій і, напевно, сам процес і гра, яку ти приносиш своїй команді. В тенісі важливо не лише фізичні можливості, а й психологічні. Тим, що задавити морально свого суперника. Мені не подобаються там оці от види спорту, як футбол, оці от. Я от зайшов в інтернет, побачив, що існує такий вид спорту, настільний теніс. Розпитався в мами, чи можна записатися, вона каже, записуйся. Настільний теніс розвиває у дітях вміння перебувати в умовах великої конкуренції, бути сконцентрованим на чомусь одному та ніколи не здаватися. Адже цей вид спорту має найбільше прикладів, як у процесі гри змінюється хід зустрічі. Тому тренери переконані, грати у пінг-понг корисно та цікаво навіть на непрофесійному рівні. Олександр Тітовнік, Італія Львоць, телеканал «Перший Подільський».